Одне з найголовніших нововведень року – збільшення мінімальної заробітної плати. З 1 січня 2020-го вона складає 4723 гривні, а це на 550 гривень більше, ніж мінімалка 2019-го. Чи відомо про це закарпатцям? Зараз дізнаємось. Ну, будуть якісь там зміни, зарплата себе буде підвищувати трохи, соціальні виплати, але то незначні підвищення. Думаю, що враховуючи наші ціни, могли би бути більші, набагато більші. Мінімальна зарплата – добре, що підросте. Це краще. Ну, надіюсь, що може в новому році щось буде краще. Якщо б робочих місць більше було у нас на Україні, тому що всі люди виїжджають за границю працювати. Это надо, чтобы уже оставались тут, чтобы работали. Потому что оставляют целые семьи, детей. Дети вырастают какие без родителей. Надо, чтобы все работали дома, зарплата была поприличней. Такая, что на наши цены можно себе что-то купить. Потому что по сравнению с этим, с Прагой, с Чехией, там зарплаты большие и цена на продукты ниже, чем у нас. Цей минимальной зарплатой украинская держава, вона не верне заробітчан. Но я ще хочу сказати, що заробітчани, вони теж приносять Україні великий плюс. Вони заробляють в інших державах валюту і вони привозять її сюди. Но я думаю, що 20-й рік він буде більш вирішальніший, ніж була частина 19-го року. Ну, мінімальна має бути 15 тисяч, не менше на сітці. Хто як робить? Якщо хто робить, а та робота стоїть 15 тисяч, значить має бути 15. А якщо чоловік нічого не робить, значить він має мати відповідну зарплату. Ну, будемо говорити, благосостояння народу буде рости. Я це вірю і сподіваюся, що це буде 100%. З нового року на 174 гривень зріс і прожитковий мінімум. Тепер він становить 2027 гривень. Великі зміни чекають і на пенсіонерів. Ті, кому 60, повинні мати 27 років страхового стажу. Пенсія трішечки підросте у липні менше, ніж на 100 гривень, а з грудня додадуть ще 57. Ще одне нововведення нового року стосується автовласників. МВС планує підвищити штрафи за порушення правил дорожнього руху. Також у новому році посилять штрафи для нетверезих водіїв. З тих, хто сів за кермо на підпитку або відмовився проходити медогляд, на визначення алкогольного сп'яніння можуть стягнути від 17 до 32 тисяч гривень та позбавити прав на 3 роки. Ну а вже з 1 липня вступить в силу закон про кримінальну відповідальність за водіння в нетверезому стані. Та й думав, уж не будуть ні пити, ні порушувати нічого. А штраф – це добре. Пускай штрафують, і чим більше, тим краще. Може, культура вождення на дорогах у нас получиться. За границю їдеш, там і перевищення скорості немає, і немає відповідальність велика. Ти за руль садишся, ти знаходишся за рулем автомобіля, який може принести великий вред, нести багато життя. Ні, не так треба говорити. Треба говорити. П'яний водитель за рулем – це преступник, правильно? Ну, то все, не можна пити за рулем. Хотілося б, щоб у 20-му році працювала якби, на законній основі правова система. Наприклад, якщо людина зробила злочин, на нього відкривають уголовну справу, а кінцевий результат – ноль. Нема здвигу в правовій системі і в правоохоронних органах. З 1 січня штрафуватимуть за так звані євробляхи. Ті, хто віз автомобіль з порушенням митних правил, сплатять штраф від 85 до 170 тисяч гривень. А от з 1 лютого 2020 року запрацює програма з підтримки малого та середнього підприємництва, що передбачає доступне кредитування – від 5 до 9% річних. Кредити можна буде брати в будь-якій сфері діяльності, зокрема в таких, як енергетика, освіта та охорона здоров'я. З 25 лютого в обігу з'являться оновлені банкноти номіналом у 200 гривень, а у середині 2020-го в обіг ведуть монети номіналом 10 гривень. З 1 квітня 2020-го в Україні стартує програма медичних гарантій. Пріоритет – це лікування інсультів та інфарктів, ендоскопія для раннього виявлення раку, мамографія, пологи та лікування новонароджених. Ну а вже під кінець року з 10 листопада по 23 грудня планують провести всеукраїнський перепис населення. До слова, останній перепис населення в Україні проводився у 2001-му.